Саня, Саня, Саня! Потому что смотри, например, мой период пришел. Ми вірили до останнього і ми повірили в нашу победу. Ви победили. Ми раді дуже сильно. Україна форева. Україна! Дуже класно. Це один з найкращих матчів, який я бачив в своєму житті. Живу реально найкраще. Україна молодці! Ми за них дуже раді. Ми так і думали, що Україна виграє.